Протягом останніх років я зі спільнотою людей, які моляться, проводимо нічні чування. Це вже триває десь 9 років, і щомісяця ми збираємося на нічну молитву. Признаюся, для мене це є великий дар Божий. Але також я би хотів поділитися цим чудовим досвідом, який я пережив за ці останні роки. Може виникати природнє питання, але ж Бог сотворив так людину, що людина вночі повинна спати, і то правда, бо ми не будемо функціонувати. Але інколи Бог запрошує, і ми це часто чуємо в псалмах і в духовній спадщині святих отців, що частину ночі, а інколи цілі ночі, вони проводили на молитві. Сам Ісус, пригадуєте, в Євангелії говорить, що Він перебував на самоті і молився цілу ніч перед своїми страстями, коли відпливав на човні. Молитва вночі відкриває людині особливий стосунок тиші. Коли світ спить, як кажуть подвижники благочестя, важливо, щоб хтось молився, щоб зовнішня темрява, яка дуже часто також є покровом зла, бо в темряві здійснюються діла темряви, багато задумів, зла, підступів. Наш зовнішній ворог часто нас атакує вночі. Що ми можемо протиставити? Ми можемо протиставити чування, коли ми молимося, долаючи найбільш солодку реальність нашого тіла, яка називається сон. Коли долаємо те, що є таким приємним і потрібним, ставлячи це у ніг Ісусових, для того, щоб Він сам наповнив час ночі цим змістом. Свого часу одна особа, яка мала такий добрий молитовний досвід, розповіла мені, що в молоді роки вона відкрила для себе нічну молитву. Другій, в третій годині часто вона пробуджувалась і вже не спала. І це її, звичайно, бентежило, але по певному часі вона, мов би, отримала якесь таке внутрішнє сповіщення, щоб молитися. І вона дуже полюбила годину-дві протягом ночі вставати і молитися. Вона розповіла, що спочатку це її так непокоїло, мовляв, як я буду функціонувати під час дня, але Бог давав сили. Тому що де долаються людські межі нашої спромоги, Бог наповнює своєю силою, яка є набагато більшою, ніж наші кволі зусилля. Бог скріплює нас на тілі і на душі. Спробуйте увійти в цей досвід, засмакувати цього. Інколи вночі приділити хоча б частину цього часу для того, аби молитися. В церковній традиції є чудова богослужба, яка називається північна або полуношниця, коли ченці, ранні християни також були запрошені, щоб ніч запалити Божим світлом. Серцевиною цього богослужіння є чудовий гімн «Се жених гряде, приходить опівночі, і блаженна людина, яку він знайде невсипущою». Це також образ ночі, в якій вдруге Христос прийде і зустріне нас, якщо ми будемо чувати і молитися з запаленими світильниками, як 10 мудрих дів. Це час нічної молитви, яка дає радість, яка відкриває для нас особливий стосунок з Богом. Стосунок, але також силу заступництва перед світом, який лежить, як каже Йоанн Богослов, у злі. А ми протиставляємо силу духовного світла навіть серед темряви ночі.